зіркою. Четвертий гурточок. Чим займаємося? А чим маєте займатися? Шукати, що грати. А чого ви цього не робите? Чого ви цим не займаєтесь? Відпочиваємо. Не дуже довго, ні, не дуже довго. Дуже складно. Ну, а всі ж інші якось можуть. Всі інші неякісно робили. Я бачила, як ви робили, в мене теж є відео. Ви ж розумієте, що це я вашим батькам знімаю відео, щоб зараз відправити, щоб вас якось хоча б змотивувати, не ігнорувати те, що вам говорить виховник. Четвертий гурточок. Коли з вами говорить виховник, як треба себе поводити? Отак відповідати йому, як ви відповідаєте?